Вітаю, шановні пані та панове! В сьогоднішньому ролику швиденько пройдемось по такому шкіднику, як самшитова вогнівка. Раніше самшит вважався невибагливою рослиною, яка має високі декоративні властивості. Але, починаючи десь з 2015 року, все кардинально змінилося з появою в Україні самшитової вогнівки, привезеної звідки б ви думали? Ну, звичайно ж, з Китаю. Одна самка відкладає до 100 яєць, з яких з'являється гусінь зеленувато-жовтого кольору, яка з апетитом наминає нижню частину листя. Зважаючи на це, якщо не оглядати рослини і пропустити момент, можна всього за декілька днів втратити декоративний вигляд самшиту назавжди. Надіятись на вуличних птахів не варто. Вони неохоче поїдають цю гусінь через те, що вона здатна накопичувати в собі алколоїди. Рекомендую застосовувати препарат Blockbuster інсектоакарицидної дії. Ось три причини, чому саме він. Перша причина – біфентрин у складі. Він має контактну дію і знищить яйця, гусінь та дорослих метеликів. Друга – особливо ефективно працює при масовому ураженні самшитовою вогнівкою. Третя – захисна дія від 2 до 3 тижнів після обробки. Стосовно норм застосування – це 5 мл блокбастера на 5 літрів води. І головне – рівномірно і ретельно оприскати розчином весь самшит. Вже через декілька годин гусінь припинить харчуватися та почне гинути. Перевірте рослини на наявність шкідника через 10-14 днів та при потребі проведіть повторну обробку препаратом Blockbuster. Якщо ви маєте якусь проблему в саду чи на городі, опишіть її в коментарях. Ми з радістю допоможемо її вирішити. А тим часом перегляньте попереднє відео про боротьбу з попелицею на трояндах. Перемоги нам! І зустрінемось в Garden Club.